На урочистості з нагоди свого професійного свята сьогодні зібрались військові, які базуються у нашому місті, медики 66-го шпиталю, а також волонтери. Зібралися, аби вклонитися подвигу тих, хто віддав своє життя в ім'я свободи України, хто самовіддано захищає рідну землю у зоні АТО. Сьогодні День Збройних сил України набуває іншого, особливого значення. Це свято стало символом мужності, героїзму і відваги. За ці роки армія крепла. Армія стала, показала, что она имеет силы и возможность воевать. Но, тем не менее, волонтеры продолжают свою помощь. Но волонтеры – это не только помощь армии, это и помощь тем людям, которые нуждаются, которые не могут жить полноценной жизнью. И поэтому слова благодарности вам за то, что вы делаете по зову души, по зову сердца. Від імені керівництва міста Покровськ представникам військкомату, військового шпиталю та ремонтно-відновлювального полку вручили ноутбуки. Потім перед присутніми виступив військовий комісар. Валерій Беляєв зазначив, незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, за його плечима славні традиції предків, великі звитяги козацтва та наших батьків і дідів. За 22 роки незалежності армія пережила не найкращі часи, але зараз ситуація змінюється. Товарищи офицеры, старшины, сержанты, солдаты, служащие вооруженных сил Украины, поздравляю вас с Днем вооруженных сил Украины. Пусть ваша сила и мужество всегда пытаются любовью и поддержкой близких и родных. И после любых баталий, которые часто случаются в повседневной вашей жизни, дома вас всегда ждет уютная гавань. Крепкого здоровья вам, успехов и надежного тыла. И пусть вам всегда будет кого защищать, но не будет от кого. Те, що зараз ситуація змінюється на краще, говорять і самі військові. Вони зазначають, що готові з честю захищати батьківщину, а також вірять в силу нашої держави та якнайшвидшу перемогу. Кожна у своїй війна, хтось на передовій, хтось на передовій в операційних, хтось на передовій на кухні, та хтось волонтери, допустимо, теж ж на передовій, не своя передова. От і спільними зусиллями спільною роботою ми робимо і вкладаємо сили для заради спільної перемоги. Символічним є і те, що разом із військовими своє свято відзначають і волонтери. Це люди, які за покликом душі допомагають армії і тим, чиї долі опалила війна. Вони знаходяться не тільки в місцях активних бойових дій, але й допомагають армії, збираючи матеріальну допомогу, продукти харчування, купуючи медикаменти та обмундирування. І якби не вони, солдатам було б дуже важко. Я являюсь представителем Красноармейского педагогического училища. Нас насчитывается около 500 волонтеров, ведь каждый член нашего большого коллектива и есть волонтер. И мы считаем, что это миссия. И делая добрые дела, каждый день пополняя карту добрых дел, мы верим в то, что мы можем менять судьбы людей. Сегодня день волонтерства, да? И что бы было с нашей, вот я бы сказал бы не то, что с нашей армией, а вот, наверное, со всей нашей страной. Наверное, было такого понятия, как слово «Украина», ее бы уже не существовало, если бы в определенный момент вот народ вместе с армией, они не стали на защиту своей родины. Від імені Покровської міської ради місцеві волонтери отримали грамоти та подяки. А гарний та святковий настрій всім присутнім подарували кращі колективи художньої самодіяльності нашого міста.